У Нью-Йорку стартували високі дебати Генеральної асамблеї ООН. Дні, коли із головної трибуни світу доповідатимуть перші особи держав та урядів. Виступ Володимира Зеленського запланований на завтра, а от Дональд Трамп кілька годин тому вже проголосив свою промову. Що він сказав і що в планах українського президента, про все розкаже Дмитро Анопченко. Він спостерігає за подіями у Нью-Йорку. На Володимира Зеленського цими днями в Нью-Йорку полює багато іноземних журналістів. Всі хочуть із перших вуст почути, ну а як він сам сприйняв цю телефонну розмову із Дональдом Трампом, навколо якої такий серйозний скандал в американському політикумі. Мовляв, був тиск чи ні, і що саме говорив йому президент США. Втім, на цей момент поспілкуватися з Зеленським не вдалося нікому із преси. Хтось каже, уникає преси, хтось витримує стратегічну паузу, але факт залишається фактом. Репортери, які чекали біля готелю, де зупинилися українські делегація, залишилася ні з чим. Зеленський разом із дружиною в костюмі та чорних окулярах одразу, як приїхав з аеропорту, прийшов всередину, не сказавши пресі ані слова. Зустріч із американськими українцями теж була у закритому режимі, без преси, знімав лише особистий оператор президента. Учасники зустрічі не на камеру зізналися журналістам. Зеленський говорив їм про свої плани, зокрема щодо Криму і Донбасу, а від президента США він очікує відкритості та того, що на зустрічі із ним Трамп, цитую, розкаже, яким є американський план щодо України. Також учасники зустрічі кажуть, Зеленський пообіцяв їм, що всі окуповані території будуть повернуті Україні. Ось послухайте. Ви знаєте, які проблеми в Україні, але ми зі всім впораємося, ми повернемо наші території, обов'язково повернемо наших людей, ми обов'язково переможемо в цій війні. Це зрозуміло, тому що не ми її починали, а хто правий, той завжди перемагає. Ну і сьогодні о 9-й за місцевим часом, за Києвом це була 16-та, в ООН стартували високі дебати. І з часом в цьому залі буде багато порожніх місць, адже президенти мають кожен свою програму, власні зустрічі у кулуарах. Тому щороку аншлаг тут лише на виступи тих світових політиків, які здатні стати ньюзмейкерами не тільки для своїх держав, але й для світу. Тож поки яблуку ніде було впасти, адже всі прагнули почути головну промову дня. Президента США Дональда Трампа. Він багато говорив про власні пріоритети, про нелегальну міграцію, боротьбу із трафіком людей і реформу системи світової торгівлі. Трамп несподівано у своїй промові підкреслено уникав конкретики і уникав політики. Але його заяви у кулуарах виявилися теж несподівано різкими. Зокрема, висловився він і щодо продовження військової допомоги Україні. Ось послухайте. Щодо грошей, то вони виплачені повністю. Але моє невдоволення зберігається, і я заморожу кошти знову, продовжую їх заморожувати, доки Європа та інші країни не зроблять свій внесок в інтересах України. Тому що ніхто цього не робить, тільки США. Ми витрачаємо величезні кошти, і ніхто не запитає, а власне чому. Що саме має на увазі Трамп, коли каже, що буде знову відкликати гроші? Українці запитають в нього особисто, зустріч із Зеленським вже завтра в обід. Ну, а взагалі, цими днями заплановано у президента близько 10 двосторонніх зустрічей із генсеком НАТО, першими особами Чехії, Італії, Норвегії, Нідерландів. Але коли саме, час та дату команда президента не розголошує. І проанонсую ще один захід, на який мало звертають уваги, а дарма. Сьогодні з 7 по 9 вечора за місцевим часом у нью-йоркському готелі Лотте Дональд Трамп влаштовує офіційну вечерю для колег-президентів. І те, що я чую тут від дипломатів, це хороша можливість для політиків неформально поговорити якраз за вечерю поміж собою і без зайвих людей. Чи скористається цим шансом український президент? Дізнаємося вже завтра. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».